Всім доброго дня. Як зберегти радіостанцію на звичайній, саме простішій магнітолі Піонер? Включаю магнітолу. Вибиваю тюнер. Шукаємо станцію. 101.3 FM. Натискаємо номер 1, на який я хочу зберегти, і триваємо до того часу, поки не перестане мигати номер. Перестав. Все. Шукаємо далі. На номер 2 тримаємо. Мигає. Перестав. Все. І так далі. Тепер номер 1. 103, 101 і 3. Номер 2, 102 і 0. І так далі, які вам радіостанції треба. Можна ще автоматично, щоб зберігало автостанції і шукало. Заходимо в меню. Вибираємо функції. Є пошук ручний. Нам треба вибрати BSM, нажимаємо, тримаємо, воно мигає приблизно до 40 секунд і автоматично налаштовуємо станції. Але це будуть станції, які вибере собі радіо, само не буде ті станції, які вам подобаються. Ось воно собі і знайшло. 107.8, наприклад, воно собі знайшло. 105.2. 104.7. 103.8. Це автоматично шукає собі радіо. Сама. Станція, яку воно хоче зберегти. Всім щасливо, всім удачі.